Вітаю на Суспільному. У прямому ефірі «Тема дня». У студії для вас працюють ведуча Алла Самойленко. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. «Коні невинні» – така тема на сьогодні. Чому у фермера на Кам'янеччині гине худоба? І хто може це зупинити? У нашій студії гості – Анатолій Лавський, начальник Кам'янець-Подільського міськрайонного управління, головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Вітаю вас. Доброго вечора. Та Анастасія Березюк, волонтерка Хмельницької громадської організації «Врятуй життя». Доброго вечора. Пані Анастасія, як ви дізналися про те, що у господарстві Миколи Рачковського гине худоба? Якби за цією про цю інформацію я вже дізналася з літа. Я активно слідкувала, але так як волонтери Кам'янець-Подільського району і Кам'янця займалися цим, я туди якби не читала, підтримувала. Випадково, от 1 лютого без 15:10 мені дівчинка скинула, знайома моя, яка взяла в нас собаку з притулку, скинула мені ці жахливі фото і попросила про допомогу. Вона сказала, що вони не знають, куди вже стукати, куди звертатися, якби вона мені це повідомила. Я зразу почала розміщувати цю інформацію в інтернеті, в нашій групі «Врятуй життя», підключила всіх волонтерів наших, почала шукати підтримку в інших волонтерів з інших міст. Пане Анатолію, а як інформація надійшла до вашої установи? Значить, 2 лютого районне відділу поліції було повідомлено про виявлення трупа тварини у дворогосподарстві громадянина Рачковського Миколи Федоровича, село Кам'янка. І по цій інформації зразу спеціалісти виїхали на місце загибелі. Таким чином ми узнали про загибель даної тварини. У господарстві Миколи Рачковського побували волонтери і контролюючі органи. Як це було у сюжеті моєї колеги Світлани Поробок? За словами Анастасії Березюк, це відео волонтери зняли на території ферми Миколи Рачковського в селі Кам'янка Кам'янець-Подільського району. Там зробили фотознімки. Ми зайшли на територію, там дійсно ми знайшли тіло мертвої кобили. Якби вона там вже пролежала достатньо довгий час. Зайшли на територію, там все закинуто, там все хламом, там навіть не назвеш це ферма, не назвеш це якісь конюшня, там все збито, якийсь досок, там немає просто ні умов, нічого. Знайшли ми потім пізніше корову, теж в жахливому стані, там кістки і шкура. Викликали поліцію, приїхав патруль, ми прийшли на місце, я написала заяву до поліції про жорстоке поводження з тваринами, заяву мене прийняли. А на цьому відео ви бачите, як працівники ветеринарної служби беруть зразки тканин мертвого коня для аналізів на можливі інфекційні хвороби, зокрема сибірської язви. Після чого волонтери, експерти в супроводі патрульної поліції пішли до будинку Миколи Рачковського, щоб зустрітися з ним. Вийшла в кінці кінців дружина і запитала, що сталося. Якби мене тоді це накрило, я запиталась, що ви не знаєте, що у вас сталося. Ми про це говоримо йому, він нам забороняє туди йти, він агресивний. І тут він надійшов з конем і з хлопчиком. Якби він десь звідкись, де він переховує цих конів. Якби він надійшов, почав кричати, що тут таке, чого волонтери йдуть його приватну територію, що ми не маємо права туди заходити, що він вважає за потрібне відноситися до тварин так, як йому подобається. Із фермером Миколою Рачковським з приводу смерті коня ми зв'язалися телефоном. Це кобила, якого втроїли, оці волонтери, вони 9 числа прийшли до мене, група людей. І ходили разом зі мною, нагодували лушпиням від картошки. 13 числа вона захворіла, а 4 числа, в мене є свідки, як вона... Ми рятували ту кобилу, жінка, сім'я, діти, ми спасали цю коняку як могли, але ми не змогли її спасти. Микола Рачковський каже, доглядає за кіньми добре. Я займаюся лікуванням людей, 20 методик лікування людей різних категорій на конях. Мені оці люди привозять корма. З Хмельницького привезли 20 тюків величезних сіна. І я цілу зиму нормально перезимував. Волонтерка з Кам'янця-Подільського Лариса Діновська каже, мешкає неподалік ферми і разом із іншими зоозахисниками неодноразово писали заяви в поліцію. Ця ситуація продовжується біля 20 років. Ми щойно бачили сусідку, вона нас просила, спинила автомобіль і казала, щось робіть, бо сам цей фермер людям, сусідам каже, щоб ви там не писали, куди б ви не зверталися, я продам одного коня, відкуплюся і нічого вам не вийде. 12 січня,
ще раз написали заяву. Прийшла нам відповідь 30 січня. Там написано, порушень нема. Підписано Дуренков, начальник поліції. Уже є результат, що язви там немає. Наступного дня зроблено було розтин тіла. Ситуація зараз така. Поліція не відкрила кримінальну справу, бо вони чекають результатів ветеринарної служби. Слідча Кам'янець-Подільського районного відділку поліції Аліна Слід каже, зі справою досконало не ознайомлена, бо лише раз виїжджала на місце. Я не можу ніяких коментарів давати, бо в мене ні цих матеріалів, я не знаю, їх не бачила. Це сектор превенції займається і займався цим, там відповідний є участковий, чи хто там списував ті матеріали. Каже, я виїжджала тільки 2 лютого, ось цю суботу. Йому запропонували викупити цих тварин, він за одного коня сказав, що він хоче 50 тисяч гривень. Микола Рашковський повідомив, згоден віддати коней безкоштовно. Я можу передати безкоштовно. Більше половини діючих коней до вас, у Хмельницький, безкоштовно, для користування, щоб тільки кормили. Ви можете мені дуже допомогти, щоб зберегти цю групу коней, а не вбити на бою і не дати отравити їх. Пане Анатолію, то чи готові результати досліджень ветеринарної служби? Патматеріал на сьогоднішній день знаходиться в роботі. Ми виключаємо сибірку, і 12 лютого у нас будуть готові результати щодо досліджень. Попередні результати є, експертиза вказує на негативну експертизу щодо виявлення сибірки. Таким чином. Пані Анастасія, ви там були особисто і бачили все на власні очі. У сюжеті йдеться про одного коня, там ми бачили. А що з іншими тваринами? Чи бачили ви інших тварин? Ні. Чи бачили ви рештки інших тварин? Ми приїхали тоді вночі, ми приїхали 2 лютого, в 4 годині ранку ми приїхали на місце. Ми зайшли на територію якби без дозволу, але вибору не було. Ми зайшли зразу, нам показала Карина, показала мертве тіло, ну, тіло мертвого коня. Якби ми ходили вночі, там було прив'язано 3 собаки. Собаки були в жахливому стані, там вони реально світилися. Там є фото, відео у нас. Потім, виходить, коли ми почали ходити, шукати інших коней, тому що в стайні, там, якби так в лапках сказати, стояло ще 2 коней. Біля них не було ні жолоба, ні води, ні місця для того, щоб десь лягти. Вони просто стояли. Майже там під відкритим небом, там немає належного утримання. Ми ходили, обходили майже всю Кам'янку, всі посадки, всі поля, всі городи. Від того ми знайшли сліпу на одне око кобилу. З того ока сочиться, кобилу треба явно лікувати. Вона в жахливому стані, клочі вирвані з неї, це її шкіри, в шерсті. Знайшли поні і знайшли 2 лошат. Вони просто під відкритим небом, на морозі, на холоді, прив'язані мотузками до корчів якихось. Також немає ні їжі, ні води, взагалі нічого. Це... Пане Анатолію, а от ви сказали, що мертве тіло коня знаходилось на подвір'ї. Ну, є якісь правила захоронення загиблих тварин? Звичайно. Значить, питання захоронення трупів тварин відноситься до повноважень місцевого самоврядування. Щодо захоронення, проводиться за рахунок власника тварини. В даному випадку найоптимальніший варіант – це провести утилізацію трупа на спеціалізованому підприємстві, тобто санутилізавод. В разі, якщо неможливо доставити тварину туди за рахунок власника, тоді визначається місце, тобто діючі худобомогильники, де можна провести захоронення тварин і на місці його, скажімо, захоронення провести дезінфекцію. Таким чином. Ну, ви знаєте про такі випадки, коли захоронюють тварин? Ну, звичайно, на сьогоднішній день ще є діючий худобомогильник. І так. Де можливо його? А чи робив це герой нашого сюжету? Вам відомі такі факти? Він дав нам пояснення в письмовому вигляді, що він зобов'язується якби утилізувати на спеціалізованому підприємстві. На жаль, він не виконував свої обов'язки, і на другий день ми виявили вже рештки того трупа в його господарстві, які він почав задовувати своїм собакам після попередньої проварки. Це з його слів.
після попередньої проварки і знову ж написав нам розписку, де він його дів. Проварив і задував своїм сторожовим собакам. Я перев'ю, я скажу, я знаю свою інформацію. Ми не встигли ще від'їхати, як він почав розбирати це тіло. Він почав його розбирати і він кусками кидав собакам. Там була собака рижа прив'язана. Ми коли перші зразу приїхали, біля нього лежала кінцівка коня з копитом. Він не проварює, він зразу тіло коня розчленовує і кидає собаку. Так, собі. Ну це дійсно це жахливо звучить. Але ну, в нього не один кінь. Там є ще інші тварини, коні в тому числі. От є, ми отримали коментар інструктора з верхової їзди Михайла Цавка. Прошу його телефонний коментар. До початку коні можуть і на вулиці утримуватися. Це якби не саме гірше утримання. Все-таки їм повинні бути відповідні корма. І має бути накриття, де він має сховатися від дощу, від вітру і тому подобне. Ну і має, соответственно, під цим накриттям бути, соответственно, підстілка, хоча без соломи. Кінь мав долягти. Все, що я бачив на відео і бачив фото. Особисто я таки їду завтра з головою організації, як спеціаліст по конях. Ну і буду дивитися, розказувати, що з тими кіньми. Те, що я бачив, коні дуже виснажені і дуже в жахливому стані. Анастасія, ви бачили тих коней? Решту коней, вони як їх вигляд? Жахливий вигляд. В них зневоднення, їх не догодовлюють. Не то, що це не догодовлюють, коні взагалі не їдять. Там було, що ми знайшли корову. Корову знайшли взагалі в жахливому стані. В неї реально є, там, в неї зараз зневоднення, там її зараз обстежують. Її вилучили, поки буде досудове це слідство, її забрали люди. Корова їсть по чуть-чуть, вона там вже... Там коні так само, вони просто, знаєте, як сказати, що вони їдять сніг. Один сніг, б'ють копитами землю, і це все, що їх може бути. І гнила якась гниле кукурудзяня, те, що я бачила. Плюс до того, на другий день, вже коли приїхали журналісти, вони знайшли вже мертвого гусака, який здох з голоду теж. Ну, ми поговорили про те, що ви бачили. І насправді, що там відбувається. У селі є громада, і виявляється, що ця ситуація, вона не сьогоднішня, вона триває давно. Сільський голова села Кам'янка дав свій коментар телефоном. Прошу. Страшні приміщення побудував, от ніяк не облаштовані, нічого, і там тримає собаки, тримає там коней, ще в іншому там кожені. Туди доступити просто практично неможливо. Тримає він їх взагалі на вулиці, де може, там і тримає. То по людським городам прив'язує. Влітку, то взагалі, коли люди обробляють щось посів, по траву робить їхніх посівів. Не раз зробили йому зауваження, бо він багато обіцяє, але він нічого не робить абсолютно для того, щоб надавали йому приміщення під конюшню, дуже нормальне приміщення. Фірма допомогла йому, там оплатила великі рулони сіна, він довгий час не забирав їх на цій фірмі, але потім забрав вже ніби до себе. Там є скотомогильник у нас в районі, туди повинні вивозити. От буквально пару днів назад він дав їм гарантію, що він вивезе те, що в нього там лоша десь загинула. Але він їм обіцяв, абсолютно він нічого не зробив для того. Це його жінність, його обіцяв, так казати, подвір'я. І коли він довів до такого стану, він повинен якось за це відповідати. Чомусь стараються зробити крайніми в якійсь мірі сільську раду. Ми звернулися до правоохоронних органів, отримали люди листа, я маю на увазі поліція, дільничий забрав, от, і там є звернення людей наших, які кажуть, на це все не можуть спокійно дивитися. Це вже не перший рік, і телебачення було залучене в тому році волонтерами, от, і сільською радою, на нього це не впливає. То, що це його власність, розумієте, тут важко брати з юридичної точки зору його. Але я думаю, що вже якщо поліція почала, то обіцяли люди, що доведуть справу до кінця вже цього року. Про те, як діє поліція в цьому випадку, ми трошки згодом поговоримо. А зараз я хочу, пане Анатолію, запитати у вас, які заходи ви вживали до приватного підприємця Рачковського? Значить, Рачковський Микола Федорович – це є громадянин. І всі тварини, які в нього утримуються у приватному дворогосподарстві,
піддаються постійно обов'язковим ветеринарно-санітарним заходам. Тобто щороку коні досліджуються на хворобу таку, як САП, і щепляться проти сибірки. В даному випадку у 2018 році у вересні місяці ці заходи проведено. Також у нього була наявна корова, яка теж досліджена на бруцельоз, лейкоз, перевірена на хворобу туберкульозу. Тобто ви такі профілактичні методи застосовували? Так, ми проводимо обов'язкові ветеринарно-санітарні заходи, да, згідно, скажімо, нашого протипізотичного плану. Сільський голова Юрій Волощук зазначив, що цю ситуацію може вирішити поліція. І от начальник сектору комунікацій Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега телефоном повідомила нам от що. Наразі слідчі працюють над тим, на період, доки буде тривати досудове розслідування, судовий розгляд, якимось чином цих тварин можна було помістити, віддати у добрі руки тим людям, які готові взяти їх на перетримку, відгодувати, полікувати, щоб тварини були в наших руках найближчий період. Загалом можу сказати, що ця особа, відносно якої це кримінальне провадження, раніше вже притягалася до відповідальності відповідно до адміністративного кодексу представниками Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Влітку минулого року вони проводили перевірку у нього і тоді виявили близько 16 порушень, в тому числі і недостатнє забезпечення тварин кормом, покоєм, відсутність належного приміщення для коней. Тоді дані особі було виписано штраф, але сподіваємося, що зараз він отримає більш жорстке покарання за неналежне поводження з тваринами. Стаття, про яку говорилося, передбачає покарання у вигляді арешту на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 3 років. Це частина перша статті 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами». Пані Анастасія, от було сказано про те, що планується віддати тварин, які там знаходяться, які ще живі на тимчасове утримання. Хто і де може це зробити, взяти цих тварин? Чи є для цього місце? Є місце. Ми зв'язалися з львівськими, з миколаївськими волонтерами. Вони займаються такою діяльністю, де вони забирають таких тварин. Це називається організація «Угольок». Я спілкувалася особисто з Олександрою, вона готова нас підтримати, допомогти. Є от Михайло Цавко, з яким спілкувалися по телефону, він також працює на конюшні, його власник, директор, виходить, теж запропонував свою допомогу. Люди, які займалися на цих конях раніше, коли вони ще були в більш-менш нормальному стані, також готові забрати з Кам'янця-Подільського. Якби сьогодні вилучили, мали вилучати, так як мені Дуранков повідомив, що мають вилучати, що терміново потрібно знайти людей. Я знайшла людей, які готові забрати сьогодні, на сьогоднішній день, яких знайшли 4 коня. Їх забирають. Корову вже теж перелаштували в дуже відповідальні руки, там проходить повністю обстеження, лікування, харчування належне. Люди допомагають, відкликаються з усіх сторін, хто звідки може. А от є таке повідомлення у соцмережі, що завтра, тобто 7 лютого, хмельницькі зоозахисники ініціюють проведення зібрання у Кам'янці-Подільському з приводу справи Миколи Рачковського. Що ви будете вирішувати на цьому зібранні? Так, дійсно, завтра ми плануємо о 8 годині ранку виїжджати з нашими хмельницькими волонтерами, з головою організації «Врятуй життя» головничою Оленою. Приїдуть два волонтери з Вінниці, поїде Савко Михайло, як спеціаліст по коням. Ми плануємо як? Ми першим ділом хочемо поїхати до Миколи Рачковського, поспілкуватися з ним особисто. Можливо, він піде на контакт, все-таки він вирішить показати остальних коней, які він сховав, кози в нього є. І він їх ховає? Він їх переховує, так, звичайно. Є люди, які знають, де вони, просто не повідомляють, щоб він
якби їх не перевів. Якщо він не піде на контакт, зразу це відбувається на території селищної ради, ми їдемо до селищного голови. Я особисто з ним поспілкувалася по телефону, якби я не задоволена його коментарями, будемо приймати міри. Ми хочемо дати йому інформаційний запит, щоб дали нам перепис тварин, які знаходяться на утриманні Рачковського, потім на земельну ділянку нам ніхто не може показати документів, чи це дійсно його приватна власність, що він так лякає, що ми не маємо права туди йти. Далі, якщо селищний голова не зможе нам надати ніяких документів, ми їдемо в районну раду. Після районної ради ми їдемо в районну адміністрацію. І вплоть до того, що ми будемо писати заяву про звільнення голови селищної ради, щоб приймалися якісь міри, тому що особа знаходиться на своєму місці з 2006 року. Всі коментарі, які він надавав сьогодні, він мені не зміг надати цивілізовано якби, і нормально. І донести інформацію, про яку я хотіла в нього дізнатися. Якби. Ну, ви говорите «ми». Тобто волонтери? Так, ми волонтери, так. Так. Чи підтримують вас прості громадяни? Так, нас підтримують прості громадяни, і не тільки міста Кам'янця-Подільське, і не тільки села Кам'янка, а нас підтримують люди з різних міст. Нам сьогодні передали дуже гарні плакати на підтримку, самі дівчата малювали. Кам'янець-Подільськ також. Завтра ми будемо робити мітинг на 13-ту годину біля районної ради. Якби люди збираються, люди телефонують. У мене за декілька цих днів телефон просто не встигає заражатися, він просто розривається. У мене люди дуже багато пишуть, дзвонять. Якби всі готові підтримати, тому що вже припинити потрібно. Ви відчуваєте підтримку? Відчуваємо. Ну, я бажаю, щоб вас все вдалося. Пане Анатолію, чи траплялися такі от подібні випадки раніше? Ну, на території Кам'янець-Подільського району подібних випадків не траплялося. І я сподіваюся, що в дальнішому таких випадків не буде. На порядку денному нам сьогодні вирішити питання з цими тваринами, які на сьогоднішній день утримуються у громадянина Рачковського. Ну, я так сподіваюся, що, значить, знайдуться хороші руки, де можна тварин буде приютити і, відповідно, надати їм належні умови годівлі і утримання. А що робити? От це то, що стосується Миколи Рачковського, конкретно заберуть тих тварин, доглянуть, відгодують і подарують їм ще раз життя. А що робити, щоб такого не було, на вашу думку? Я вважаю, що потрібно людину показати психіатру, щоб моя особиста думка, і не тільки моя думка, що у людини якісь психічні розлади є. Бо тому що здорова людина не зможе замордувати до такого стану, довести. Це все визначаємо, хто як. Але я не про Миколу Рачковського. Я кажу взагалі про ситуацію. Як її уникнути, такої ситуації? Що треба робити? Можливо, більш пильно, пане Анатолію, слідкувати? Можливо, піднімати? Перевіряти потрібно кожне. Знаєте, зараз, навіть собак, яких ми віддаємо з притулку, якби ми зараз пишемо, люди пишуть нам заяву, заключають з нами договір, він несе повністю, людина несе відповідальність всю за це все. Потрібно доносити це ще не тільки людям, це потрібно підключати телебачення, пресу, вплоть до того, щоб до церкви, в школах дітям проводити якісь лекції, щоб вони розуміли цінність цієї живої природи, яку зараз ми самі знищуємо, бо це все зроблено руками людини. Якби людина сама зробила, і деякі люди закривають на це очі. Пані Анна, це прикрий випадок, але, значить, в нас законодавство передбачає закон про ветеринарну медицину, стаття 37, яка чітко визначає ті, скажімо, обов'язки, які, перед якими має відповідати власник тварин. Це, що стосується умов годівлі, що стосується умов утримання, подальшому, всякі, скажімо, чи захворювання, чи на випадок загибелі, це негайно має повідомлятися в Державну службу ветеринарної медицини. У даному випадку громадянин Рачковський ігнорує ці всі вимоги і навіть не старається щось комусь донести, з кимось поспілкуватися чи взяти якісь консультації. Служба ветеринарної медицини постійно працює з роз'ясненою роботою.
І це все у нас є зафіксовано, в тому числі і з Рачковським Миколом Федоровичем. Ну він до уваги, скажімо, наші рекомендації, наші ці всі вимоги законодавчі, так, він не виконує, ігнорує і все. Ну що ж, ми говорили про те, як врятувати тварин, яких спіткала така лиха доля. Сподіваюсь, що волонтери все зроблять для того, щоб таке більше не траплялося на Хмельниччині. Нашим гостям дякую за участь у програмі. Глядачам і тим, хто буде нас слухати в радіоефірі, дякую за увагу. До зустрічі. Зустрінемося.